Аудит Еці магазину картин. Яка головна помилка занижає у видачі, не дає просування продажів на Еці? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Вітаємо Аллу. Робимо аудит Еці магазину чудових, неймовірно гарних, дуже гарних картин. І ми з вами дивимося, які ключові запити Алла використовує на першому місці. І на першому місці частіше всього Алла використовує слово «пікчер» – картина. Але ми з вами думаємо, а як же за кордоном називають частіше якими ключовими запитами товар. Тобто одна головна помилка, яка закралась до Алленого Еці-магазину, це неправильно визначення ключових запитів в Еці-магазині. Невірно. Друзі, дивимося Google Ads. Я виписала з Google Ads, що найчастіше у США за кордоном картини називають живопис. Акриловий живопис, акварельний живопис, можливо, квітковий живопис, живопис гір. Тобто акрилік пейнтінг і ватерколор пейнтінг – це можуть бути Аллені головні ключові запити в цьому Еці-магазині. Тобто, якщо ви продаєте якусь роботу, по виду живопису люди шукають за кордоном ось ці картини. Ми звикли в сучасному житті казати «картини». Чи є ключові запити зі словом «картини»? Так, є. Але подивіться, Алла дуже часто використовує ключовий запит «картина» на полотні. Але, на жаль, я б сказала, він більш належить, цей ключовий запит, він має бути, але до матеріалів. Тобто, якщо люди шукають собі картину для дому, для офісу, то вони часто шукають, що там зображено на картині, який вид, елемент, деталь, що це саме, який колір на цій картині. Тобто, більшість людей розуміють, що картини зараз на даному етапі на полотні. І, на жаль, ось ми бачимо по результатам, що цих картин шукається у пошуку не так вже й багато. Так, вони є. Їх можна, оці ключові запити, як картина на полотні, акрилова картина, акварельний малюнок, додавати як другорядні. Але, на мій погляд, завжди на першому місці має стояти високочастотний ключовий запит. А коли ми пишемо картина, квітковий малюнок, чи картинка, да, чи картина, то це ще може бути не тільки живопис. Ось що ускладнює, скажімо так, роботу художників у пошуку ключових запитів. Потрібно бути дуже в цьому уважним. Друзі, ви можете сказати, що є високочастотні ключові запити, як, наприклад, акриловий живопис, акрилова картина. Можливо, Алла подумала, що це він сильно високочастотний і взяла низькочастотний. Але в даному випадку це неправильно. Чому? Наприклад, ви продаєте літні сукні. Подивилися, що по ним конкуренція дуже велика. І ви рішили не писати літні сукні, а боятися цієї фрази, і писати що завгодно, але тільки не літні сукні. Ось я до чого ось порівнюю з таким прикладом. Тобто, якщо ви продаєте столи з дерева ручної роботи, то вам і потрібно їх на першому місці ось так і називати. Якщо ви продаєте живопис акриловий, якщо ви продаєте живопис маслом, oil painting, acrylic painting, то ваші головні ключові запити ось ці. І на даному етапі, так, є велика конкуренція, так, є вона на Etsy та інших маркетплейсах. Але не називати ось цим головним ключовим запитом свій вид товару ви фактично не можете, тому що ви не покажете пошуковикам, що саме ви продаєте. І до лістингу переходимо. Яка помилка в лістингу? Що Алла робить правильно? Вона на першому місці пише в тайтл, в описі товару, в 13 тегах один і той самий ключовий запит. Це вона робить правильно. Це вірно, потрібно його пропрацювати, головний ключовий запит. Яка помилка? Так, з ключовими запитами ми визначились. Якщо це у нас буде акрилова картина, акрилік пейнтінг, то це буде на першому місці акрилік пейнтінг, так? А на другому місці flower painting, bird painting, там black painting. Ось такого плану. Це якщо ви будете брати фрази. Якщо ви скористаєтесь цими фразами для створення маленьких із двох-трьох слів речень, то все одно acrylic painting буде на першому місці. Так, з тайтлом ми розібралися. Потім що? Звертаю вашу увагу. Так, я в книзі Etsy SEO 2023 писала, що зараз на даному етапі індексується Etsy
в дану секунду перші 150 слів в описі товару. Але, на жаль, я бачу, що лістинги з маленькими текстами дуже погано просуваються. Тобто, якщо ви напишете текст на сторіночку А4 2, 3, 4, 5 абзаців, то ви по цих всіх 5 абзацах зможете органічно пропрацювати ваш головний ключовий запит та другорядні. В одному реченні чи в двох ви цього зробити ніяк не зможете. Ось в цьому проблема. Слідуюча помилка. Звертаємо увагу. Наприклад, ви продаєте якусь роботу, живопис. А пишете в тегах, що ви продаєте червоні квітки, назву пташок, подарунки, чорний бекграунд. Друзі, ви продаєте живопис чи квіти? Ви продаєте живопис чи пташок? Значить, як правильно написати? Red painting, flower painting, red acrylic painting, flower acrylic painting. Ось таким чином. Тобто, якщо у вас новий Etsy-магазин, молодий Etsy-магазин, то вам високочастотні ключові запити за допомогою там одного слова не допоможуть просувати ваш Etsy-магазин. Ще один приклад. Чудовий ірис. Ви ірис, наприклад, Алла тут відділяє ось цей ключовий запит комою. Коли ви пишете тайтл, комою ви розділяєте різні ключові запити і вказує виєте пошуковикам, що саме за цей ключовий запит. Тобто, якщо ви продаєте фіолетові іриси, то цей ключовий запит для картки товару був би добрий. Але як ви продаєте живопис, floral painting, acrylic painting, можете навіть написати iris painting, violet iris painting, там, on green, там, на зеленій поверхні, зробити маленьке речення, то на першому місці це невдалий варіант. Ось на це звертаю вашу увагу. Потім дивимося на опис. На жаль, тут чомусь опис мені пошуковик переклав одне речення, два речення, друзі, і російською, але це недостатньо в нас для просування на даному етапі. Дивимося на теги. А теги ось такі, як квіти, так, не підходять. Чому? Тому що у нас квітковий живопис. Маємо писати квіти, пейнтінг. Ось це дуже важливо. І потрібно буде пропрацювати всі 13 тегів до цього лістингу. Друзі, на що ще звертаю вашу увагу і Алли. У неї є, ось, наприклад, чудова, мені дуже сподобалась картина, Mountain. І коли ми дивимося на її тайтл, то, на жаль, Mountain Painting цієї фрази геть зовсім немає у переліку тайтл. Я до чого веду? Ще раз нагадую, ще раз підкреслюю. На Etsy дуже часто люди шукають картини, живопис, да, painting по кольору, по який це вид, це акрилова чи маслом картина, і ми маємо це вказувати. Тобто, іще вид живопису, що саме зображено на картині, якого вона кольору. Друзі, не нехтуйте цим, особливо вказується художникам. Кольори також для людей дуже популярні, особливо для декору, особливо для якогось свят, або в якомусь стилі потрібно зробити свій кабінет чи офіс. Зверніть на це увагу. Друзі, висновки, що Алі потрібно зробити. Алі потрібно відредагувати тайтл, визначитися з головними ключовими запитами Etsy-магазину, відобразити їх в секціях, по секціям розбити лістинги. До цієї головної секції, наприклад, якщо буде acrylic painting секція, то в цю секцію будуть входити картини акрилові. Можливо, Алла захоче розбити по видам, що зображено на картинах, таке ж це можна, також можна зробити. Floral painting, наприклад, sea painting, такий варіант теж добрий. Але не списуйте помилки у уже старих Etsy-магазинів, коли просто написано sea, flower, так не потрібно писати. Ви пишете, який вид живопису. Mountain painting, floral painting, або, якщо розділяєте по видам живопису, acrylic painting, watercolor, живопис, зараз, друзі, забувається слово, акварельний живопис. Ось на цей, наприклад, дві секції. Acrylic painting, watercolor painting. Коли у вас мало товару, ви вважаєте, що його небагато. Можна по видам, а можна по живопису. Розбили. Обов'язково заповнити about. Обов'язково заповнити фото, відео за роботою в about. Обов'язково додати часто задавані питання на основі ось цих головних ключових запитів, що ви пропишете в тайтл. Ось такий короткий перелік роботи на перший час. Друзі,
Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Якщо вам потрібна допомога, завітайте до мого Etsy-магазину Hauchisel Crafts. Якщо щось незрозуміло, там по оплатам зразу пишіть під відео або мені на e-mail пишу під цим відео і звертаю вашу увагу. Якщо вам потрібно більше прочитати, дізнатися, який же, як просувається Etsy-магазин, по як з цими ключовими словами працювати, подивіться мою книгу Etsy SEO. Дуже проста, коротка, можна прочитати, є чек-ліст. Осягнути може кожна людина. Ви не будете її читати роками, ви маєте прочитати її за декілька вечорів. І книга «92 помилки. Аудит на Etsy» – це для самостійної роботи. Ви хочете зробити аудит Etsy-магазину, дізнатися, що ви ще не зробили, скачайте цю книгу. Цю, а для просування, як працюють пошуковики на Etsy, це Etsy SEO 2023. Друзі, я вам бажаю всього-всього найкращого. Я вам бажаю удачі та успіхів у продажу за кордоном. А для цього неймовірно важливо заповнювати одразу після відкриття повністю ваш Etsy-магазин. Заходите до мого просто, щоб подивитися. Оті всі секції заповнені не просто так. Це для пошуковиків, не тільки для людей. Потім вам неймовірно важливо правильно визначитися з головними ключовими словами вашого Etsy-магазину, вашого товару. Потім це відобразити в секції, на головній сторінці і по лістингам. Ось такі гарні, неймовірні, чудові картини Уали. Я бажаю їй удачі та продажів за кордоном, по всьому світу. З вами, друзі, була Прохорівська Світлана. Слава Україні! Пишіть ваші запитання під відео.